познайомимо вас з двома чудовими сестричками – Настунею і Марійкою. Настуні 8. Вона добра, чарівна, товариська дівчинка. Марійці 3 рочки. І на думку старшої сестри, за характером вона дуже схожа на Машу з мультфільму «Маша і ведмідь». Дівчаткам дуже не вистачає батьківської любові. Їм просто необхідна родина. Настюша, розкажи, пожалуйста, о себе и о Маше. Мне 8 лет, я ходю в школу, в 3 класс. Машенька – моя маленька сестричка, їй 2,5 годики. Вона ще не ходить в садик. Дуже-дуже гарно ти розповіла. А тепер давай поговоримо про те, що тобі подобається робити. Мені подобається робити гуляти з сестричкою або злажувати кубики, гуляти з ігрушками, з куклами або гуляти з Машею. Я бачила, що ти будувала такий красивий дуже замок, так? А хто там буде жити в тому замку? Принцеса і принц. А яка принцеса? От яка вона? Розкажи мені. Вона красива? Да. В неї красні волоси, її звати Аріель. А чому? Може бути людиною, а може бути русалкою. Так, то русалочка твоя улюблена казка? Чи є ще? Русалочка і Золушка. І Білосніжка з красавицею і чудовищем. А ти мені казала, що ти знаєш віршик. Да. Можеш розказати? Да. Україна, рідний край, поле, річка, синій гай, любий стежкою йти, тут живе моя і ти. Дуже добре, дуже гарний такий віршик. Про Україну. Про Україну, так. А ти любиш те місце, де ти жила? Коли ми їхали до мого друга, до бабушки його, то ми його мамкою їхали на річку. Мене учили плавати. Можеш плавати? Так. Да. Добре? Машу навчиш? Так, да, коли виросте, підросте, тому що зараз я не можу навчити. Ну так, вона ще маленька. Вітаю, шановні друзі! Ми в Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей. Наша співрозмовниця Світлана Миколаївна Клюйко, директор центру. І сьогодні наша тема – любов до дітей. Світлана Миколаївна, ну що може бути простішим, що може бути благороднішим і що може бути таким, яке знають і виконують всі батьки – це любов до дитини. І раптом ви в своїй роботі все ж таки, не раптом, а просто в своїй роботі, ви стикаєтеся з тим, що от саме святе – любов до дитини може призвести дитину до вашого центру. Чому так відбувається і як це виправити? Справа вся в тому, що батькам притаманна така якість, як залюблювати дитину. Наша любов до дітей, вона стає сліпою, і ми починаємо не помічати то, що ми робимо. Тобто практично ми за любов'ю до дитини, ми себе перестаємо контролювати. Коли ми себе перестаємо контролювати, коли ми не можемо правильно оцінити ситуацію, то виростає велика трагедія. Нам жалко дитину. Ми можемо, знаєте, як дитина довго не приходить додому, кого спитайте любого батька або матір, вона говорить, зараз зайде і вб'ю. Не знаю, що зроблю, просто вб'ю. Як тільки дитина з'являється на порозі, ми зразу забуваємо, що ми говорили. Ми починаємо обціловувати, заціловувати. Слава Богу, прийшов здоровий, живий, все нормально. Оце витирається та грань, яка повинна бути
яка повинна принести користь дитині. Ми з вами впадаємо в крайнощі в такій ситуації. Крайнощів ці тут не повинно бути. Більше того, нам дуже хочеться, ми самі собі малюємо образ дитини, якою вона повинна бути. Ми цей образ малюємо, потім ми в нього залюблюємося, потім ми нічого не помічаємо, що навколо, потім навколо нас знаходиться дуже багато ворогів. Дуже прикро чути від дітей, коли з дитиною розмовляєш, і говориш, ну чому ти вдома не слухаєшся, мамо, вона тебе любить. Я слухаю маму, але в мене багато ворогів. Як може бути у дитини ворог? Що це за ворог? Ворог, який там щось там один одного штовхнули на перерві. Але прибігла мама, розкричалася, нічого не розібралася, все, сказала, той поганий, я добрий, і оце я хороший, я добрий, воно виросло в велику трагедію. Я думаю, що, шановні батьки, дуже хочеться, щоб діти наші дорослішають. Батьки з кожним роком, ну, як говорять, не можна старість кудись відштовхнути. Ми весь час, стаємо просто мудрішими, і наш вік іде до того, що ми старіємо. І нам не хочеться бачити щось погане в наших дітях. Ми вважаємо, що наші діти найкращі, ми правильно ми думаємо так. Але мені дуже хочеться, щоб батьки обов'язково, ви, друзі, не залюблюйте своїх дітей, не надівайте розові окуляри, прислухайтеся до оточуючих, вмійте самі аналізувати поведінку своєї дитини, навчіться з часом, чим дитина більше дорослішає, ви навчіться трезво спостерігати над дитиною, більше того, управляти собою і вміти стримувати свої емоції. Можливо, вам хочеться, вам жалко свою дитину, ви хочете її обняти, поцілувати, але ви повинні себе, можливо, і стримати в якийсь час, і повести себе мудро так, щоб дитина зрозуміла, що ви її любите, але вона зробила неправильно. Найбільше цього це проявляється в екстремальних ситуаціях, коли діти пішли з дому на 3-4-5 днів, невідомо, де вони були, батьки хвилювалися, що трапилося, але зустрічі, які тут у нас відбуваються між батьками і з дітьми, вони є зразковими для того, щоб показати, як не треба залюбити дитину, що треба робити з самого початку. Мудрості батькам треба все більше і більше мати. Більше того, свої емоції зберігати, ховати, і не дай Бог дитина побачить в ваших емоціях той, таку безграничну любов. Діти повинні розуміти, що батьки їх захистять. Діти повинні знати, що є очий дім, який дійсно буде дахом над ними. Але вони повинні обов'язково пам'ятати, що любити батьків – це і сприймати любов батьків. Це не просто у батьків брати гроші і вимагати від батьків те, чого я хочу. Вони повинні розуміти батьків, вони повинні їм співчувати, і вони теж повинні робити так, щоб батьки були щасливими. Це велика мудрість, це дуже велика мудрість, але я думаю, що ми можемо справитися над цим навіть інтуїтивно, але обов'язково повинні над цим справитися. Дякую, Світлана Миколаївна. В кожній нашій програмі ми говоримо про те, як правильно себе поводити в родині. Це дуже мудрі поради, і їх потрібно наслідувати. Дійсно, любити свою дитину – це щастя. Це щастя, коли є дитина, коли ти бачиш, як вона зростає. Але уникати помилок навіть у любові потрібно. Для того, щоб потім було щастя. Щастя було і з дорослою дитиною, і коли у вас вже з'являться онуки, для того, щоб дім був повною чашею, і дім був повною чашею любові. Я бажаю вам цього, я бажаю нам цього, я бажаю, щоб в наших сім'ях завжди все було добре. А якщо є якісь проблеми, не бійтеся звертатися до спеціалістів. Обов'язково допоможуть, обов'язково ви справитеся з тією ситуацією, яка для вас є критичною. Але не бійтеся звертатися до тих, хто може вам допомогти. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі на телеканалі «Миколаїв» через тиждень.